Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. Фестиваль творчості дітей з інвалідністю «З вірою в майбутнє» відбудеться сьогодні в Тернополі. Його приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Про це повідомила співорганізаторка заходу Оксана Гоменюк. За її словами, працюватиме 8 тематичних локацій – живопис, казкотворення. Також діти зможуть прийняти участь у майстер-класах. Захід розпочнеться о 9 годині. О 13 для учасників фестивалю проведуть гала-концерт. Подія відбувається під час всеукраїнського дитячого фестивалю «Артбум», повідомила Оксана Гоменюк. За її словами, фестиваль планують проводити до 16-ї. Інсталяцію з 600 пар жіночого взуття створять сьогодні на театральному майдані Тернополя. Організаторка заходу Яна Шкуратова розповіла, у такий спосіб хочуть привернути увагу суспільства до проблеми насильства над жінками. Кожного року від домашнього або гендерно зумовленого насильства в Україні гине близько 600 жінок. Я захотіла реалізувати таку ідею через те, що мене дуже сильно вразила ця кількість, така статистика, тому що це не, я розумію, не сухі цифри, що це чиясь мама, що це чиясь донька, або бабуся, або просто подруга. І я вважаю, що дана акція допоможе нам максимально візуалізувати масштаб цієї проблеми в нашій країні. Прийняти участь в цій інсталяції може кожна людина, бажаюча долучитися, можете принести своє взуття жіноче, яке ви вже не використовуєте, принести о 13-й годині на площу театральну і залишити це взуття на цій площі. Потім ми все це зберемо і передамо в проєкт «Соціальний гардероб Одежина», в якому потребуючі сім'ї отримують безкоштовно різного роду допомогу – взуття, одяг тощо. Співорганізатор заходу – Тернопільський осередок Асоціації жінок України «Дія». Проводять захід в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», який триває з 25 листопада до 10 грудня, повідомила Яна Шкуратова. За її словами, громадська організація жінок України «Дія» захищає соціальні, економічні, політичні права жінок та членів їхніх родин. Її створили у 2016 році. Сьогодні з 13-ї години волонтери роздаватимуть листівки на театральному майдані під час акції «Небезпеку не видно одразу». Про це повідомила співорганізаторка заходу Оксана Шуль. За її словами, стартувала акція вчора в Тернополі. Вона присвячена Міжнародному дню боротьби за скасування рабства, який відзначають щорічно 2 грудня. Вчора волонтери роздали 1000 інформаційних листівок, організували акцію «Тернопільський жіночий клуб відродження нації» та «Управління сім'ї та молоді облдержадміністрації». Більше про це у сюжеті. Це Тернопільський автовокзал. Тут 30 учасників акції «Небезпеку видно не одразу» роздають інформаційні матеріали і розповідають, як не потрапити до рабства, куди можна звернутися у разі такого випадку. Ми роздаємо такі листівочки, щоб, якщо ви плануєте їхати за кордон, щоб забезпечувати вам таку безпеку, так? То я вам дам, подивіться, тут є номер гарячої лінії, тобто де ви могли звернутися, і тобто, щоб себе убезпечити всякої такої негативної ситуації. І то, що ви робите, то є велике, бо хто їде, якщо воно працює, може це звернути, і в будь-якому разі людина має якусь надію, що про неї ще десь хтось там її так дослухається до неї. Ірина, яка не назвала свого прізвища, розповідає, що працює у Польщі. І є дуже багато таких нюансів, коли люди попадають до таких панів, котрі недобросовісно все до нас відносять, не виплачують нам зарплати. І навіть не то, що до панів, є такі навіть фірми цілі, які дуже нечесно поступають, які нас беруть на роботу, обіцяють нам одне, а потім дають нам гроші не документально, а дають на руки. Тобто вони собі привласнюють третю частину нашого заробітку і ще говорять, що вони нас годують, бо нам вони дали роботу. Роздавали листівки до 15-ї години. Інформаційна кампанія триватиме до 10 грудня. Повідомила заступник голови правління громадської організації «Відродження нації» Марина Пасічник.
Ми будемо проводити наші акції, інформаційні кампанії і завтра, і 8 числа. І в учбових закладах будуть проведені інформаційні сесії для якомога більшої кількості учнівської молоді, молодих людей, для того, щоб вони все більше ознайомувалися з ситуацією торгівлі людьми і не потрапляли подалі в таку ситуацію, якщо вони збираються або виїхати за кордон, або залишитися в Україні. І треба знати, як працювати легально, як працювати правильно, для того, щоб не потрапляти в такі нехороші ситуації. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Оксани Шуль, з початку 21 століття 16 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми та отримали допомогу від представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Акції, присвячені Міжнародному дню боротьби за скасування насильства в Тернополі, проводять з 2010 року. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.